Наш гість Богдан Онисько, представник Георозвиток громади. Доброго вечора, пане Богдане. Доброго вечора. Як ми почули, на Миколаївське сміттєзвалище звозять більше непотребу, ніж цього передбачають усі документи, які до того були підписані. Окрім цього сміттєзвалища, які ще райони Львівщини потерпають від того, що на них завозять набагато більше сміття, ніж це передбачається? Насправді, куди і що звозять, дуже важко відслідкувати, оскільки, наскільки мені відомо, жодної угоди щодо поставки на сміттєзвалища в межах області, на сміттєзвалища, які там в Дрогобичі, чи в Самборі, чи в інших містах, взагалі, як такого нема. Був документів підписаних не було? Був меморандум ще в травні місяці минулого року, який уклала обласна адміністрація з містами області, згідно якого мали там певні міста, певну кількість сміття, зокрема там в той же самий Миколаїв 60 тонн мали везти. От, але ті угоди, навіть вони, якщо є, вони є підписані напряму з перевізниками, між перевізниками і, скажімо, сміттєзвалищами, і вони недоступні, як комерційна таємниця, це раз. А по-друге, є сміттєзвалища, якби такі, можна сказати, приватні, такі самі, як от в Миколаєві, де контроль над сміттєзвалищем взяла дочірна компанія Гринери, так само, як в Бориславі, де є фактично сміттєзвалище ДВ «Екосвіт». От, тому важко сказати. Добре, якби не така активність громадських діячів, мешканців, які живуть в тому районі, то ми б так і не дізналися врешті-решт, що, для прикладу, на Миколаївське сміттєзвалище, як зазначають місцеві мешканці, звозять набагато більше сміття, так? Звичайно. Взагалі питання того, що, от, скажімо, щодо Миколаєва, там місцева влада говорить про те, що нам дали відповідь на запит на інформацію, комунальне підприємство Миколаївське дало відповідь, що фактично приймає сміття, починаючи з середини листопада місяця, однак місцеві мешканці стверджують, що там буквально за останні півроку просто в рази збільшилася територія того сміттєзвалища, і компанія, яка взяла ніби в обслуговування його, повинна була зробити ряд заходів, щоб впорядкувати, в першу чергу впорядкувати, довести до ладу сміттєзвалище, а потім вже вести, розумієте? Це у цьому випадку, через те, що немає документів, які передбачали кількість сміття, яку треба завозити на те чи інше сміттєзвалище, відповідальність лежить виключно на обласній адміністрації, які делеговані функції нині вивозити не потріб, чи міська рада також якусь участь в цьому приймає? Ну, на даному етапі міська рада ніби відсторонена від прийняття тих рішень. Тобто ми не можемо говорити, що вони впливають на те, що звезуть Миколаїв чи Самбір і так далі. Тобто тут обласна адміністрація, звичайно, і профільні департаменти повинні відповідати. Хоча вони так само відмежовуються від того, говорять, що це безпосередньо перевізники повинні домовлятися з містами. Ну, але ж контроль перевізників повинен бути ще й сторони. Пане Богдане, тим не менше в міській раді про сміття також продовжують говорити, зокрема впроваджувати пілотні проекти. Зараз маємо можливість послухати, що саме за проект хочуть впровадити, і тоді про нього поговоримо. 7 березня на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради було прийнято рішення про затвердження пілотного проекту з організації збирання, оброблення, перероблення, утилізації та видалення харчових відходів, які утворюються внаслідок діяльності підприємств, установ та організацій міста Львова. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Пане Богдане, такий пілотний проект, якщо він буде втілений в життя, і, зокрема, не буде один пілотний проект, а їх буде кілька по всьому місту, або, зокрема, по області, але зараз говоримо в межах міста, чи має він майбутнє, і що він може дати нам, як львів'янам, і нам, як споживачам в майбутньому? Ну, відверто мені, чесно кажучи, навіть смішно це було побачити, бо з 1 січня у нас взагалі діє нове законодавство в сфері поводження з відходами, і взагалі забороняється захоронювати невідсортовані відходи. А ми зараз говоримо про якісь пілотні проекти, які будуть відсортовувати тільки одну органічну фракцію, тобто це, ну, вибачте. Підсумовуючи запитання на сьогодні, коли тема зі сміттям найактивніше обговорюється, вона була в політичній площині. Про це говорили всі, про те, що десь там міського голову блокують, не дозволяють вивозити йому сміття. Міський голова натомість заявляв, що там з інших сторін та ситуації різні стосовно того, хто хоче перебрати на себе вплив на цьому ринку сміттєвому. Нині, станом на сьогодні, ситуація сміттєва в місті і в області політична чи не політична, чи виключно господарська? Фінансова. Це великі гроші, на яких заробляють багато різних людей. Тобто це ще не крапка. Ми і надалі будемо чути щось про сміття в нашому місті, в нашій області. Я думаю, що неодноразово.
Дякую вам за цю розмову. Богдан Онисько, представник георозвиток громади. Ми говорили про львівське сміття, про яке, здавалось би, всі вже забули, але воно знову дає про себе чути.